де у Кропивницькому радіація зашкалює, нові тарифи на послуги встановили для підприємців Олександрійського ринку та де на Кіровоградщині може з'явитися ще один спортивний комплекс. Про найголовніші новини області у сьогоднішньому випуску новин. Вітаю! По сусідству з радіацією забруднені території на околицях Кропивницького показала громадська організація «Флора». Рівень радіації перевіряли разом із журналістами. Які місця краще оминати, Марія Тарасенко знає. Дозу перевищено у майже 8 разів, показує дозиметр біля колишнього керносховища на селищі Гірничому. Раніше тут досліджували зразки гірничих порід з шахт області. Наразі ж зразки розкидані просто неба. И вот этот кусочек нашей породы, если вы его возьмете к себе домой, в сумочку, принесете и положите под подушку, за одну ночь вы получите уровень радиации, максимально допустимый в течение года для работников, которые работают, грубо говоря, в атомных реакторах. Наступне місце поблизу Інгульської шахти, підземні води з якої стікають із труби прямісінько у річку неподалік. Зразки води представники громадської організації «Флора» відправили на експертизу, аби визначити вміст уранових частинок, що потрапляють у водойму. Уран, результат дорівнює 1,34, а питома активність радію – 1,23. За даними Державної екологічної інспекції, Інгульську шахту щороку штрафують за порушення цих норм забруднюючих речовин у скидах шахтних вод. Тут мало хто користується цією водою, тому що річка в такому стані. Але у Миколаєві, який знаходиться нижче за течією Інгулу, знаходиться забір питної води, тобто водосховище. І от Миколаївщина п'є оцю воду, яка в нас зараз потекла із Інгульської шахти. Тобто ми констатуємо, що це є проблема. За кількістю онкологічних захворювань в Україні перше місце займає Кіровоградщина. Щороку в області діагностують понад 5 тисяч нових випадків онкозахворювань. Постійно наша область на 30% перевищує захворювання по Україні на рак, а місто Кіровоград взагалі на 50%. Почали виясняти, в чому ж причина. І дійсно запрошували сюди і наших фахівців з міста Києва, і закордонних фахівців приїжджали. Вони вивчали епідобстановку, санітарну обстановку. І виявилося, що у нас дійсно природний фон радіації набагато вищий, ніж в інших містах України. Втілити програму захисту населення від іонізуючого випромінювання в області наразі лише у планах. Вже наступного понеділка керівники області та активісти у громадському офісі обговорюватимуть її реалізацію. Марія Тарасенко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Хабар у 3,5 мільйони доларів вимагали за посаду голови Кіровоградської облдержадміністрації двоє шахраїв. Їх затримали в одному з київських банків після отримання всієї суми. Чоловіки обіцяли вплинути на посадових осіб Офісу президента та розв'язати питання про призначення необхідного кандидата. У ході розслідування стало відомо, що організувала оборудку жителька тимчасово окупованої території Луганщини. Жінка телефоном координувала діяльність спільників. Також задокументовано факт участі у злочинній оборудці громадського діяча та очільника декількох благодійних та антикорупційних організацій. Він, вирішуючи так звані кадрові питання, завжди представлявся радником президента. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії та вирішується питання щодо оголошення зловмисникам підозри за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Санкції цієї статті Кримінального кодексу передбачають позбавлення волі терміном від 3 до 8 років з повною конфіскацією майна. За новими тарифами сплачуватимуть за послуги підприємці Олександрійського центрального ринку. Рішення про затвердження розцінок прийняв виконавчий комітет міської ради. Востаннє тарифи переглядали у серпні 2019 року.
Зміняли тарифи, бо зросла мінімальна зарплата, подорожчали енергоресурси та матеріали. Торкнулися зміни лише окремих розцінок. Зокрема, послуг, що надаються у м'ясному павільйоні. Наприклад, розруб м'яса раніше коштував 75 копійок, зараз буде 1 гривню. Найбільше зросла вартість зварювальних робіт із 66 гривень до 180. Два основних тарифи не змінилися. Ознайомитися з новими розцінками можна на сайті міської ради та у найближчому номері газети «Вільне слово». У нас є два основних тарифи. Це тариф на криті павільйони, тобто контейнери 70 гривень за квадратний метр, і на кінцевого споживача 7 гривень за метр. Вони залишилися незмінні. Як ми гарантували, до наступного року ці тарифи не змінюються. А це більшість підприємців користуються цими. Змінилися буквально деякі тарифи. Це м'ясний павільйон. Перед початком розроблення нових тарифів я особисто провів збори. Ми з підприємцями м'ясного павільйону ці тарифи погодили. Зараз ми туди вкладаємо значні інвестиції. Спортивний комплекс замість закинутого приміщення може з'явитися в Олександрії. Спортзали планують облаштувати у так званій базі 2, де колись були розташовані підрозділи міліції. Будівля перебуває у жахливому стані і знаходиться на балансі Нацполіції. Понад рік місцеві спортсмени та активісти просили передати її у комунальну власність. І ось нарешті справа зрушила з місця. Подробиці у наступному сюжеті. Ще 7 років тому у цьому кабінеті знаходилися дільничні інспектори тоді ще міліції. А зараз кімнату облюбували нарко- і алкозалежні люди. Зараз у цій та інших кімнатах всюди валяються використані шприці і порожні пляшки. А ще панує непереборний сморід. І це в будівлі, яка розташована в одному зі спальних районів міста, поруч з багатоповерхівками. Місцеві від цього не у захваті. Кожен день тут відбувається зібрання нетрезвих людей, отношения их матюкаются. То есть я бы такой, чтобы быстрее это здание забрали, потому что ну, погром, и наркоманы, у меня также самое, діти це бачать. Ну, чим швидше це заберуть здання, я буду дуже рад. Будівля належить Національній поліції, яка давно її не використовує. Громадські активісти ініціювали передачу її у комунальну власність міста з метою створення спортивної бази. Неодноразово тут проводили суботники, проте сміття продовжують нести, у тому числі і жителі прилеглих будинків. Ну, звернув увагу на це приміщення, у мене є два сина. Ну, тут розвивається наркоманія, буде розвиватися спорт. Ну, дуже понятно, чого. Тому що треба для спорту. Провели 5 толок, вивезли сумарно машин 6 сміття, провели там 2 акції по збиранню шприців з тримбачем. Проводимо бесіди з місцевим контингентом, який облюбував це місце. Воспитательного характеру. Влада підтримала ініціативу і ще торік у березні міська рада дала згоду на прийняття будівлі у комунальну власність. Погодження дала і Нацполіція. Заковика вийшла вже у Мінекономіки через відсутність у рішенні міськради пункту про цільове призначення. Цей недолік виправили. Дане питання було вирішене на крайній сесії, і де було зазначено цільове використання даної будівлі. І зараз ми готуємо техніко-економічне обґрунтування. Ми плануємо зробити тут спортивний комплекс для тренування мешканців Олександрії, певно, для цього району. У приміщенні планують зробити 2 спортзали, музей спорту, роздягальні та кімнату очікування для батьків. Наразі у міськраді готують новий пакет документів для Міністерства економіки і сподіваються на позитивне вирішення до долі цієї занедбаної будівлі. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. На місяць без збереження зарплати залишились 44 працівників Чорноліського лісгоспу. За вимушений простій сплатити людям має саме підприємство. Такі наслідки кримінальної справи, яка пов'язана із затриманням нібито контрабандної деревини. Нагадаю, на початку квітня працівники СБУ затримали 4 вантажівки із Кіровоградщини, які везли майже 100 кубів деревини і пиломатеріалів у Німеччину та Італію. На час слідства роботу в лісгоспі зупинили. Про це в програмі, по суті, розповіла начальниця обласного управління лісового та мисливського господарства Наталія Ревенко. Державне підприємство зазнало збитків на 650 тисяч гривень. Втратити держава може і 2 закордонних партнерів, зазначила посадовиця.
Від наших партнерів закордонних ми чуємо незрозуміле відношення держави до державного підприємства. На сьогоднішній день митниця замитнила цей товар, а митниця також відповідає за цей напрямок. І це не може бути якоюсь контрабандою або невідповідність. Якби там було невідповідність даного товару чи даній ціновій позиції, то митниця б уже б не замитнила. Повне інтерв'ю дивіться в авторській програмі Анастасії Мусатенко «По суті». Його можете знайти на нашому сайті CBN. Марія Тарасенко далі про погоду, а у мене на сьогодні все. Приємного вам вечора. Атмосферні фронти затрималися в Україні, але дощі все ж проб'ються через цю броню. 28 травня в день мінлива хмарність та короткочасний дощ. Вітер змінних напрямків 2-7 метрів на секунду. По області в день повітря прогріється до плюс 25 градусів, вночі 12-17 градусів тепла. У Кропивницькому в день 22-24 градуси із позначкою плюс, вночі близько 15 градусів тепла. Забігаючи наперед, у суботу розраховуйте на дощі і навіть зливи. Гарного настрою і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».